Петров запитував ставку про термінову евакуацію. Відповідь з Москви була лаконічною. Попередьте, увесь командний, червоноармійський та червонофлотський склад, що Севастополь має бути утриманий за будь-яку ціну. Переправи на Кавказький берег не буде. За місяць, 30 червня, коли сили захисників міста остаточно вичерпалися, командувач Чорноморським флотом віце-адмірал Октябрьський знову наполягає на евакуацію літаками хоча б відповідальних співробітників та командного складу. Дозвіл ставки надійшов того ж дня. Генерал-майора Петрова вивезли силою на підводному човні. Майже під арештом або зброєним, аби він не покінчив життя самогубством. Когда мы подступили и прорвались на 35-ю батарею, все сказали, Иван Ефимович эвакуируется раненый. Вот тогда, значит, ту ночь, это было с 30-го на 1-е, ночью, час, наверное, но мы не смотрели, часов не было, это было его на подводной лодке, он хотел застрелиться. 5 штук пришло, 3-го числа забрали начальство, а мы остались тут. Про своїх інтересах. Генерал Іван Петров до кінця життя так і не пробачив собі, що не залишився разом із солдатами в ту останню мить. Літаками та підводними човнами було вивезено більше як 500 керівного складу Приморської армії та партактиву міста. Останнім Севастополь залишав літак, в якому летів у бік Кавказу віце-адмірал Октябрьський. Решті бійців, які скучилися на вузенькій смужці землі мису Херсонес, було наказано чекати літаків, які, можливо, прийдуть за ними. Там уже оставалося на Херсонецькому мису 1012, як будь би. Вивозили штаб підводними лодками. Вот, на подводных лодках, где могли. Вот. На катерах там некоторые штабы ребята. Вывезли, а наши ребята остались в окружении. Некоторые вот ребята на бревнах, на ватных матрасах, на топовых матрасах покидали Севастополь. Но их все равно днем немецкие истребители ловили в море и расстреливали. Ну и когда мы уже увидели, что ничего не получается, кораблей нету, шлюпка оказалась у берега. Кто-то на ней пришел, по-видимому, потому что у ней были палки вместо весел. Так, бачки матросские, кастрюли такие крупные. И откачали воду и ушли, от берега отошли. Тут уж выход такой был. Или плен остается, или в море. А в море или погибнем, или, может, подберет кто-нибудь. Ведь мы надеялись, что наши корабли все-таки будут приходить. Флот-то наш был по приказу туда, значит, переведен на Кавказ. И не знаю, правильно или неправильно, было просто ему запрещено выходить в море. А запрещено, потому что он там раза 3-4 попробовал, вышли корабли и были немцами утоплены. И бои на мисі Херсонес тривали майже тиждень. Без води, їжі, медикаментів, знекровлені та знесилені бійці Приморської армії, стиснуті з одного боку водою, а з іншого високою кручею, чинили героїчний опір. Вони все ще сподівались на евакуацію літаками. Не говоря вже о їді, а в воді не було розговору. Були противогази, і ми цю морську воду пропускали по несколько раз, але це все безполезно. День і ніч бої. День і ніч бої. И солдаты погибали. С моей вот связи никого не осталось в Севастополе, я одна. Кругом море, я лодка и все. Что я видел в это время? Вот один самолет видел, и больше никого ничего не видел. Ни птицы над нами,
ни самолета, ни корабля, никакого. И так я продолжаю лежать один. И уже до того устал, что уже думаю, что же делать? Надо мне опускаться в воду. Я тільки помню, що блиснуло щось, а я вже взрива не чув. Як риба лежали ранені солдати. Ми ж їх туди всі, міцебати, всі госпіталі, а туди тащили їх. Ждали, що їх евакуюють. Поставлю на ноги, я не стояв на ногах. Як гляну, мать чесність. Я в житті не бачив, скільки людей. Оце вся, воно там от 35-ї батареї, може помнити, от возвишеність така йде. І оце на оцій возвишеності, оце народа сидить, скільки глазу хватить, оце скільки людей. Це вже плені були. Генерал Манштейн, якому Гітлер за Севастопольську операцію під кодовою назвою «Ловля лосося» присвоїв звання фельдмаршалу, у своїх спогадах назвав останні дні оборони Севастополя безглуздими з точки зору оперативної обстановки на фронті. Він писав, навіть для збереження честі зброї ці бої були зайві, бо радянський солдат воістину воював хоробро. Проте політична система вимагала продовження марної боротьби. Плакав я в тій колоні, що показують. Колона йшла, кінця не видно там, і кінця не видно тут. У мене галюцинації появились, які є. От я лежу в шлюпці, приносять матроси мені цю пищу. Йдуть по морю, приносять, оставляють на кормі лодки і уходять. Я ползу на корму, нічого там нету. Тоді я думаю, наверное, вони не приходили. Через некоторое время опять приходят. Я говорю, вот знаете, вы приходите, тяжело, приносите, а я его не получаю. Так возьмите меня на берег, разве знаете, где я? Придет время, возьмем. Через 40 днів. Павла Єрейська підібрало у відкритому морі турецьке судно. На загал врятувалося лише 2000 бійців. Не страшна на морі качка, да розлука не легка. Синеглазая морячка провожала моряка. Решта, а це щонайменше понад 100 тисяч солдат, загинули у тих трагічних боях за Севастополь, які тривали 250 днів. Тогочасна історія не знала прикладу такої нескінченно довгої оборони воєнно-морської фортеці. Подругу серце задовго.